Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Якщо оновилися дані, якщо є деталі за наслідками ударів нічних, розкажіть, будь ласка, що відомо на цей час? Ну, я не знаю, чи додам додаткової інформації. Насправді, сьогодні вночі нас обстріляли не так сильно, як вчора. Вчора був такий рекордний обстріл. До нас прилетіло 38 ракет, лише дві були збиті нашими системами ПВО. Сьогодні, здається, їх було 8 чи 10, я, чесно кажучи, вже плутаюсь, бо в нас за весь час війни не бомбардували лише 21 день. Тобто сьогодні який день? 150-й? Чи який там? Боже, так вже майже 160-й. 159-й, може, здається. Да. Ось, ну, ось нас не обстрілювали лише 21 день. Сьогодні вночі було пошкоджено два медичні заклади, один з яких це міська лікарня швидкої допомоги. Там була зруйнована будівля травмпункту, який ми побудували новенький в 2019 році, здали там з обладнанням, з ліфтами, ну, з усім, чим потрібно. І фактично у 2019 році перед Новим роком ми його здали, і зараз, бачите, вони його просто знищили. А на жаль, там багато знищено обладнання, і взагалі сам по собі травмпункт вже не працездатний. Також частина головного корпусу була пошкоджена, і фактично сьогодні нам було прийнято рішення, що лікарня швидкої медичної допомоги закривається і не приймає хворих, бо в таких обставинах вона просто не може працювати таким чином. Також був пошкоджений дитячий садок, приватні будинки, деякі вщент зруйновані, не підлягають відновленню, в деяких там злетіли дахи і вікна. Троє поранених, на щастя, ніхто не загинув. Загалом по місту Миколаєву за весь час війни загинуло 130 людей, мирних жителів, під час обстрілів, і серед них одна дитина. І 589 людей, і серед них 7 дітей. Ну, до речі, щодо заяв, пані Ганна Замазєєва, керівниця обласної ради, даруйте, зауважила, що Миколаїв, мовляв, стає другим Маріуполем через те, що так от зараз б'ють по ньому росіяни. Іншої думки був, зокрема, керівник області Віталій Кім, казав, що, ну, справді, він страждає інфраструктура, місто руйнується, але Святий Миколай береже, тому ми не Маріуполь. От рівень того, що наскільки постраждало місто за цей час загалом, якщо оцінити, це який масштаб? Ну, загалом місто страждає щодня і дуже сильно. Справа в тому, що, ну, наприклад, якщо взяти вчора, то в нас, я ж казав, прилетіло 38 ракет. Ці ракети, якщо не влучають туди, куди ними цілили, нам важко зрозуміти, вони потрапляють в інші міста, там в готелі, в школи, дитячі садки, інфраструктура страждає. Насправді, за весь час війни в нас знищено 49 закладів освіти, 16 закладів культури, 15 медичних установ та 12 спортивних закладів. І, звичайно, що деякі з них вже не підлягають відновленню. Звичайно, що люди страждають, але, ну, насправді, нас береже Святий Миколай, бо кількість жертв могла бути набагато більше. Звичайно, що я кажу людям, що вони знаходяться в Миколаєві постійно в небезпеці, тому що минулого тижня, в кінці минулого тижня, кластерні, тобто касетні снаряди просто обрушились посеред дня на місто і вбило 7 людей, які загинули просто стоячи на зупинці громадського транспорту. Ще там 12 було поранено. Загалом ситуація така, що я рекомендую всім від'їжджати з міста Миколаєва. У нас з 480 тисяч миколаївців залишилось десь біля 230 тисяч, і вони всі незахищені, можуть загинути в будь-який момент. На жаль, я думаю, що ви знаєте про звістку, яка вчора облетіла весь світ. Це загибель миколаївця, почесного громадянина, громадянина міста Олексія Водотурського з його дружиною, в будинок якого прилетіла ракета і фактично вбила його. Ця людина була дуже знаковою для міста Миколаєва. Я прочитав, що там в російських телеграм-каналах написали, що вбили олігарха українського. Він не був олігархом, він був дуже працьовитою людиною. Його статки за Форбсом складали десь дві третини від того, скільки коштує літак одного з олігархів російських, як я сьогодні бачив, Dreamliner. Тому він був дуже цікавою і людиною, з якою можна було брати приклад, і почав насправді давати нам віру в те, що Миколаїв може повернути до себе
назву кораблебудівної столиці України, бо почав відроджувати будівництво флоту, і в 19-му році навіть здали вони комплектне судно з двома кранами, яке завантажувало само себе. Він також допомагав людям, миколаївцям, і відновив за власний кошт дві лікарні міські і одну обласну для коронавірусу. Маючи великі статки і можливості, він за віком був старше 70 років, покинути країну і фактично собі там якийсь побудувати маленький Буковель, він залишався в місті до останнього дня і фактично загинув у місті. І я вважаю, що він є прикладом для багатьох українців по тому, як треба жити своє життя. Але, як ми бачимо, і він також не був в безпеці, як і всі миколаївці. Тому я рекомендую поїхати з міста, страждати, що ви скучати за містом, але залишитися живим, повернутися для того, щоб його відновити. Ну, тут я маєте рацію, я в цьому плані з вами погоджуюся. І мушу навіть зауважити, що в ці хвилини ми говоримо теж, коли на Миколаївщині повітряна тривога. От буквально щойно на мапі червоним засвітилися Миколаївщина і Одеська область. До списку додалися, бо раніше, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Донецька область, Харківська, Луганська. От така от географія тривог повітряних зараз якраз. От. І, до речі, ви зауважили про зерно, про Нібулон, про пана Вадатурського. І Віталій Кім, тож таки, в інтерв'ю зауважив, що говорив з Кубраковим, Олександром Кубраковим, міністром інфраструктури. Тут така цитата, що, можливо, через пару тижнів буде розуміння, чи можуть відкритися миколаївські порти. Тому в такій ситуації я точно розумію, що ми йдемо до нашої перемоги. Реально є такі перспективи, що портова інфраструктура може запрацювати зараз? Я не маю такої інформації, на жаль. Знаю, що Миколаїв у нас переробляв біля 40% всіх вантажів, які перевалювалися Україною. У нас є підприємства, які чекають на те, щоб знову ж таки відвантажувати вантажі. Десь місяць назад в одне з підприємств, яке переробляло масло, олію соняшникову, прилетіла ракета, знищила там два хранилища цих сховища цього масла. Ну і був такий, знаєте, чорний дим на все місто. Тому я не маю такої інформації. В будь-якому разі це було правильно, бо це зерно, це не просто спосіб заробити гроші Україні, а це спосіб вижити деяким народам, які не мають взагалі родючої землі, такої, яку маємо ми. І за кого боремося. Ну, до речі, про у контексті виживання і загалом. Я пам'ятаю, що цікавився цією темою у вас, і коли ми мали нагоду спілкуватися раніше. І знову ж таки повторю це питання. Щодо води у місті ситуація, як зараз вирішується? Що вдалося зробити за останні? Ситуація не змінилася, і ви можете мене не питати про це в майбутньому. Я кажу, що це буде, вода з'явиться в трубі, коли ми звільнимо Херсон за 2 тижні. Тобто через 2 тижні після звільнення Херсону. На сьогоднішній день немає жодних ресурсів чи можливості подати питну воду такого об'єму, біля там 100 тисяч кубів на добу до міста Миколаєва, бо та вода, яку ми сьогодні беремо з Південного Бугу, ми її очистити нашими можливостями не можемо. А будівництво нових, воно коштує десятки мільйонів євро, і, звичайно, в такій ситуації військовій ми цього робити просто не можемо, бо це буде марна трата коштів і людських життів. І в цій ситуації, в принципі, не припиняється потік волонтерської води, яка сприяє, так я розумію? Так, нам допомагають, привозять воду. Насправді воду ми роздаємо також безкоштовно людям з машин, з траків цих, з, скажімо так, флексі-тенків. Тобто люди безкоштовно можуть прийти набрати цю воду. Її ми беремо за містом в свердловинах і даємо людям безкоштовно. Зрозумів. Ну, от щодо води тепер зафіксував точно, відповідь запам'ятаю. Пане Олександре, спасибі за подробиці. Олександр Сінкевич, мер Миколаєва, до нас долучився. Дякую. Був в ефірі «Апостроф ТВ».